Європейський саміт з культурної спадщини – це дуже важлива подія, на якій говорять про дві найголовніші речі, які становлять загрозу культурній спадщині світу. Це війна в Україні і глобальне потепління. Але, звичайно, що акцент на Україні. Дуже приємно вияв солідарності європейських країн з Україною, який видно буквально всюди. Тому мені здається, що результатом подібного форуму буде неодмінно випрацювання певних стратегій із захисту культурної спадщини, відбудови зруйнованої культурної інфраструктури в Україні. У перший тиждень військової агресії з 24 лютого було створено штаб порятунку спадщини кількома інституціями, включно Музей Майдану і ГО «Тустань». І ми намагалися бути координаторами між українськими музеями, архівами, бібліотеками, окремими представниками культурної сфери і закордонними партнерами, які намагалися з перших днів допомогти. Допомогти на різних рівнях, на індивідуальному, на інституційному. І на сьогодні ми маємо величезну підтримку, починаючи від ЮНЕСКО, Міжнародна рада музеїв, ІКРОМ, фонд Принца Клауса, АЛІФ фундація, дуже багато Global Heritage Fund, World Monument Fund, багато міжнародних інституцій, які до війни, це правда, не дуже зважали на Україну, та, напевно, і не знали, де вона знаходиться. Сьогодні стоять в черзі допомагати нам. І от, наприклад, фонд АЛІФ витратив понад 3 мільйони доларів і підтримав 130 проєктів в Україні. Це просто масштаби допомоги, вони грандіозні. Окрема допомога йшла також на міжурядовому рівні. Наше Міністерство культури встановило тісні стосунки з іншими міністерствами культури, включно Міністерство культури Праги, Польщі, і Європейський Союз, Європейська комісія. Багато Україні надали допомоги, починаючи від пакувальних матеріалів і закінчуючи індивідуальними стипендіями, як зробила Європа Ностра, один з основних партнерів штабу порятунку спадщини. І, скажімо, захисне обладнання, генератори, осушувачі повітря, клімат-контролі. І сьогодні Смітсонівська інституція, це ініціатива Сполучених Штатів, створює мобільні лабораторії. Зокрема, Національний реставраційний центр має такі можливості. Вони з експедиціями їздять по Україні, моніторять стан колекцій державних музеїв. Наша ініціатива також має можливість проводити мобільні експедиції в деокуповані регіони. Зокрема, ми робимо оцінку втрат і пошкоджень, документуємо, робимо 3D-моделі, скануємо будівлі, готуємо документацію для майбутнього трибуналу проти Росії, яка вчинила злочини в сфері культури. Були ми в Сковородинівці, були в Харкові, зараз готуємо експедицію на Ізюмщину, Балаклію, в інші звільнені. Буквально ось на початку жовтня планується така експедиція. Чернігів, Житомирщина, Київщина – це такі регіони, які вже на сьогодні маємо документи, маємо форми, маємо звіти, за допомогою яких створюються пріоритети і готуються кошториси, і подаються проєктні пропозиції на міжнародних донорів, щоб вони зайнялися стабілізаційними заходами, щоб зберегли ці об'єкти до моменту їхньої реконструкції. Передусім, це пам'ятки історії, архітектури, ті, які перебувають в переліку пам'яток культури національного і місцевого значення. Це ті об'єкти, які, напевно, не переживуть зиму, саме через сніг, опади, які потребують укриттів, які потребують підсилення стін, фундаментів, зокрема в Чернігові. Відома бібліотека, історична назва – музей старожитності імені Тарновського. Це, наприклад, дерев'яна церква у селі В'язівка на Житомирщині. І це дуже багато об'єктів на Київщині. Дерев'яні церкви, та сама в Лукашівці, зруйнована кам'яна церква, яка не має даху. Тобто дуже багато об'єктів, які потребують негайного втручання з тим, аби справді вони дочекалися цього дня відновлення. Оцінку стану об'єктів культурної спадщини на окупованих територій аналізується принаймні з двох джерел. Це публічний простір, де в соціальних мережах є пости, зокрема, з боку тих самих окупантів, які там нахваляються про те, що вони пограбували той чи інший музей в Мелітополі чи в Маріуполі, наприклад. Ми знаємо драматичні втрати в самому Маріуполі, це починаючи від драматичного театру, закінчуючи музеєм, галереєю Куінджі. І зрештою, американські колеги, це є така в Вірджинії лабораторія, яка за допомогою супутникового моніторингу відстежує близько 30 тисяч
нерухомих об'єктів культурної спадщини в Україні, яка за допомогою українців, тут їхніх колег тут в Україні, верифікує можливі пошкодження і втрати. І, по суті, це два таких джерела, але, звичайно, для нас це культурний шок, передусім, коли території деокуповуються, коли ми бачимо ті втрати і масштаби руйнувань. Ну, і з іншого боку, є музеї, які вціліли, зокрема, на деокупованій Харківщині. Є декілька музеїв пошкоджено, але більшість все ж таки збережена завдяки от ентузіазму і професіоналізму самих музейників.